Наступний учасник – 35 Олексій на автомобілі Acura RS6. Це така американська Honda. Хто не знає, що таке Acura. 46-й номер. Кулаков Константин з міста Донецька на Форді RS. Очень симпатичный Форд, между прочим. Давайте поприветствуем, конечно, чего нет, красивый Форд, такого, так, голубого. Максимально контрактний, але при цьому дуже швидкий. І Базівська вісімка, одна на всіх, Сенчак Максим з міста Києва. Бошка.